Управління служби у справах дітей Чернігівської міської ради повідомило про стан розгляду резонансної справи найстаршої матері України Валентини Підвербної про відібрання малолітньої дитини. Дитина зараз перебуває в Центрі соціально-психологічної реабілітації в місті Хмільниця, проходить там реабілітацію і очікує рішення суду. Рішення по протоколам адміністративним притягненням відбудеться 21-го, а рішення про відібрання 13-го було попереднє засідання і наступне засідання буде 23 червня. За словами Олени Зінченко, мати дівчинки Валентина Підвербна постійно відвідує доньку. Стан Анни Марії оцінюють як задовільний. З дитиною працюють психологи, з дитиною весь час спілкуємось, стан здоров'я дитини задовільний. Нагадаємо, 25 квітня 2023 року виконком Чернігівської міської ради розглянув проєкт рішення щодо негайного вилучення дитини в найстаршої матері України Валентини Підвербної. Це сталося після того, як 24 квітня Анна Марія опублікувала пост на своїй сторінці в Інстаграм, де попросила про допомогу. Дівчинка повідомила, що її мати начебто завдає їй тілесних ушкоджень, ображає через вроджену косоокість і хоче довести до самогубства. Цей пост привернув увагу не тільки місцевих жителів, а й представників соцслужб та поліції.